27-го це був перший бій Бородянці. 28-го числа, 28-го, вже вони йшли через місто по центральній вулиці. По центральній вулиці вже обстрілювали будинки, з танків обстрілювали будинки, з автоматів кулеметів обстрілювали будинки. Ну, і, звісно, ми з ними вступили в бій після того, як вони почали обстрілювати будинки. Техніку палили, я так зрозумів, по наводці палили. Байрактари работали, потому что были точечные удары, красивые точечные удары. Ну, естественно, наша артиллерия. Плюс наш підрозділ трошки попалив техніки. І села Борисянки, там, де в мене знаходиться підприємство, вони його забрали, завели. Я так думаю, що вони копали собі там бліндажі, траншеї, бо в Борисянці дуже багато їх посадках окопалося. І це я вчора приїхав, тут знайшов, зараз питаємося завести і Урала знайшли, теж вони забрали. Да, ну а Урала вони є місцем, буковина мальована. Чекаєш, побили його, теж кинули. 26-го вони вже почали сюди заходити. Вони вже почали сюди їхати по окружній спочатку. Їх під Макаровом прибили трохи, вони вернулися назад. Тут їх почали возле почти, наша тероборона теж прибили. І вони оце металися між Макаровом і оце. Танк, собственними глазами бачив, я там за Чатбанком ховався. Це було то лі 28, а, це було 1 березня, да. Я там ховався, ходив за продуктами, бо відкрив магазин, сказали, що можна прибігти, взяти продуктів. Бо вдома діти, жінка сиділа. Вибіг за продуктами, назад біг. І отам, ну, возле Міража, колись у нас там магазин був, воєнкомат, на п'яточку стояв танк і БМП. І танк тупо розстрілював вдома стояв. А БМП магазини, оце все, просто, не було там нікого. Вони просто стріляли, вони вже боялися, щоб їх не били. Вони просто їхали і все тут навкруги розстрілювали. А потім у 3 часи дня самоліт скинув одну бомбу на круг, а потім другу. А у 8 вечора сюди і чуть-чуть далі. Бо вони ж ночі не їхали колони, вони ж їхали днем розстрілювали, люди на день ховалися. На вечір, як правило, повертались. І вони оце в 8 вечора лупанули. Я думаю, були люди в квартирах. Я в обід лягла, прилягла. Чую, собаки лементують, таке все. І дивлюся, у мене сидить на воротях. Ну, якщо б секунда, вже пішло по окнах. Відкривай, 3 з автоматами. Гараж відкривай, хату відкривай. Думаю, може танком будуть заїжджати у двір. Ви представляєте, що? Ворота відкрила, ноги трусяться. Коротше, відкривай гараж. Я почала ключа шукати. Коротше, двоє в хату, той у гараж лазили, такий мелочний. Навіть бензопилку забрали. Це одне, забрали бензопилку, по хаті лазив, я ж за ним не піду. О, оставайся тут. Що він лазив? Ну, такого в мене цінності нема, нічого. Де то з кілометр від мене? О. Коротше, що зорвалася труба газова, і хлопці кинули щось робити. О. Одного застрелили, молодого. Мужчину, ну, років за 35, а одного ранили, то його спасли. Оце де то, ну, це з кілометром, навозля колгоспа. Оце таке діло. Приїхав людина з роботи, вона на домінтернаті санітаром. Ну, машину колесо міняло. Заскочили 4 чоловіка росіян і розстріляли коло машини. А за що? А це ще їсти не дали. Їсти не дали. По хатах на чердаку, говорить, шарили, що могли. І в погреб забігали все, що можна було забрати у людей продукти. І говорить, люди, ми боїмося виходити, тому що, говорить, хто його знає.